Рашистські окупанти продовжують битись лобом об фортецю Бахмут. Проте найближчим часом їм не вдасться ні оточити, ні захопити місто. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Всім все понятно. Аналітики вказують, що окупанти, проводячи обмежені атаки, постійно зазнають невдач. Як підкреслюють фахівці інституту, те, що ворог постійно намагається проводити штурми, не означає, що йому вдасться найближчим часом оточити Бахмут, чи тим більше захопити місто. Тут також пояснюють, що українські сили надалі можуть утримувати свої позиції в Бахмуті, і навіть якщо раптом вирішать відійти з міста, то зможуть зробити це контрольовано і точно не потраплять в оточення. До речі, мости, які були підірвані в районі Бахмута, це справа рук українських саперів для того, щоб унеможливити захід ворога у місто. Я вважаю, що принципово це на хід війни не вплине. Бахмут можна тримати ще певний час, або можна не тримати. Це завдання Генерального штабу, саме Валерія Федоровича Залужного. Я впевнений, що він знає, що він робить. Наступ, безумовно, наш буде. Не факт, що він буде там або десь, де кажуть, але він буде, тому що без наступу ми не виграємо цю війну. Тому, як на мене, Бахмут – це просто точка. Точка, в якій зараз, ну, умовно, найбільш гаряче, ніж в інших. Хоча, наприклад, якщо розмовляти про якісь інші напрямки, я думаю, там не менш складна ситуація або там напружена. І, ну, якщо буде наказ вивезти, виведуть війська. Якщо буде наказ тримати, будуть тримати. Просто для людей, для більшості людей важливі зрозумілі перемоги. Тобто була перемога, Харківський напрямок, це було круто, вау, це дійсно було круто. І люди очікують на те, що зараз ми всіх швидко... Вийшли з Херсона, так само. Так точно. І тому не треба, це війна вдовгу, це шахова партія, це не гра в Чапаєва на шашках. Тому треба бути готовим, що відступ – це також, до речі, я вам скажу, що відступ, організований відступ – це один із найскладніших видів бою. Наступати значно легше. Тому, якщо треба буде полишити Бахмут на певний час, його полишать, і це буде нормально. Я не бачу в цьому жодної трагедії. Що відбувається з тими містами, які окуповує Росія от таким чином? Ну, я не знаю, я там не був, але з того, що я бачив, Росія заходить. Вони перше, що починають робити, вони починають фільтрацію місцевого населення, щоб зрозуміти, хто за них, хто проти них. Зазвичай там лишаються саме ті люди, які за Росію, і вони після того, як ми виганяємо їх звідти, йдуть разом з ними, або люди, які по певним причинам не змогли виїхати, вони починають облаштовувати там позиції. Для них це все, для них наші міста не важливі. Для них це тактична перевага. Тобто вони, заходячи в якесь певне місто, вони мають облаштувати собі позиції або для наступу, або для оборони. Також відомо було на цьому тижні, що росіяни, російські військові частково перебазовуються з південного напрямку, навіть не перебазовуються, вони тікають просто, тікають до Криму. Це пов'язано з тим, що вони розуміють, що скоро їм прийдеться здавати позиції? Я не можу нічого з цього приводу сказати, по-перше, бо оскільки для того, щоб розуміти, в чому справа. Ми зараз намагаємося з вами, ну, або... Змоделювати. Ні, не так. Зараз дуже багато, ми живемо в інформаційному середовищі, яке може бути нічим не підтверджене. ІПСО, як російське, так і наше, воно працює. У кожного ІПСО своя ціль. Я не знаю, чи тікають вони, чи ні. Вони можуть тікати. Я розумію, що людям, які отримали житло, військовослужбовцям Російської Федерації, які отримали житло безпосередньо в анексованому Криму після 2014 року, зараз дуже несолодко. Вони зараз думають, як вони будуть робити свою ексфільтрацію звідти. І таке може бути. Я впевнений, що, до речі, хотів би окремо подяку висловити нашим Збройним силам за те, що почалися знищення цілей поза межами України. І це дуже важливий крок, оскільки це створює саме от такі наслідки, коли люди, які поки що знаходяться в безпеці на окупованих територіях, розуміють, що до них може дотягнутися рука, довга рука ЗСУ, і вони починають робити ай-яй-яй. Це крута штука. Якщо це так, то це круто. От якраз на цьому тижні Путін екстрено збирав свій радбез у зв'язку з подіями в Брянській області і в зв'язку з бавовною під Коломною і в деяких інших містах. І на цьому тижні взагалі діставали там і майже до Санкт-Петербурга. А видно було його стурбованість.
Видно було, що він в таких змішаних почуттях, він не міг зрозуміти, я так розумію, в самому керівництві Кремля не могли зрозуміти, що взагалі відбувається. Це чітко зрозуміло, що відбувається, я вам можу сказати. Росія – азіатська страна, азіатська країна. Mm-hmm. У них є цар. Завжди всі революції в Росії починалися тоді, коли цар був слабий. Завдання Путіна – це утримати владу, і коли його плебс не є захищеним, коли бізнес-інтереси його еліт не є захищеними, складається враження у його підлеглих колег, що він є недостатньо компетентним або слабим. Угу. Тобто під ним захитався стілець. Я думаю, він збирав Радбез не тому, що він щось по війні хотів сказати. Він хотів прощупати ситуацію, які у нього перспективи. Насправді, наше завдання – зробити так, щоб його знесли. І коли його знесуть, їм буде просто не до нас. Тоді ми все повернемо. Оце мені так здається. Оці російські формування, які працюють в складі Збройних сил України, які воюють в складі Збройних сил України проти російської агресії, оцей російський добровольчий корпус. Я з ними не перетинався, я перетинався тільки з іноземним легіоном. Так. Ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про можливість ось таких не просто вилазок і провокацій, а подальшої якоїсь збройної боротьби. Чи є ознаки цього? Чи це просто якась така, вирішили просто налякати? І... Я не можу сказати, оскільки цим займається, скоріш за все, певне управління в Генеральному штабі, вони планують ці операції. Це було, я не вважаю цю операцію ефективною з точки зору військової, але з точки зору інформаційної, це інформаційна бомба. І чим більше наші військові будуть робити таких операцій, тим швидше стілець під Путіним захитається. Угу. Що на фронті? Як хлопці реагують на такі події? Не можу вам сказати, оскільки це суто суб'єктивна історія, тому що на фронті такі ж люди, як і тут, у кожного є якісь сумніви, хтось може сказати, це не наші, це провокація, хтось скаже, та ні, це наші. І, ну, це така дуже... А на морально-психологічний стан? Знаєте, на морально-психологічний стан в більшій ступені впливає ситуація саме на тій ділянці, на якій ти знаходишся. Тобто, якщо ти тримаєш ділянку, якщо твої сусіди не потікли, якщо ти нормально, в тебе ніхто не загинув, не поранений, то круто. А які б не були новини поза межами своєї ділянки, якщо ти несеш втрати, то морально-психологічний стан не дуже. Угу. Якщо ми говоримо про подальші дії, які очікуються від наших сил оборони, кажуть, що ось якраз оцей період, вікно можливості, у нас там приблизно 3 місяці. Це весна. А що потім? А хто таке каже? Ну, про це говорить, наприклад, глава Пентагону Ллойд Остін, який сказав, каже, що в Україні є вікно можливостей. Це якраз весна. Для того, щоб розпочати цей контрнаступ і його завершити успішно. Дивіться, нічого суто не змінилося за тисячоліття. Є певні, у флоті є така штука, як навігація, коли можна ходити там судном по морях, воно не замерзе. Те саме і в армії. Якщо розкислі дороги, то ти не дуже поїдеш, наступ не може бути вдалим. Тому найбільш вдалі часи для проведення якихось наступальних операцій – це зима або літо. Літом воювати легше. Ну, зі зрозумілих причин. По-перше, не холодно, по-друге, там не треба на собі нести зайвий одяг і таке інше, вода не замерзає. Я вважаю, що вікно можливостей у нас значно більше, ніж 3 місяці. Якщо ми розмовляємо про сухопутну операцію, то так, звісно, оскільки зазвичай воює піхота. Але я бачу значно більшу кількість вікон можливостей для знищення Росії як нашого опонента і агресора. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.